Минулого тижня Київ об'єднав 25 команд з усіх куточків України, щоб залучити молодь до активного способу життя на всеукраїнському заході «Cool Games 2024». У всеукраїнських змаганнях взяли участь близько 500 школярів з усієї України в трьох вікових категоріях – 9-10 років, 11-13 та 14-16 років. Започаткована в Україні в 2018 році ідея «Cool Games» перетворила звичайні уроки фізкультури в справжню пригоду. Учні Смілянської школи номер 1 на чолі з тренером Анатолієм Левченко гідно представили Смілу в складі збірної Черкаської області. Діти мужньо подолали всі етапи змагань. Команди 5 днів випробовували себе в незвичних та цікавих спортивних завданнях, отримали масу позитивних емоцій та гарний настрій. В гранд-фіналі учасники презентували свої регіони командними перформансами. П'яте змагання «Cool Games» відбулися завдяки співпраці Комітету з фізичного виховання та спорту, Міністерства освіти та науки і Української федерації учнівського спорту.